На шахті «Новодружевська» Лисичанськвугілля тривають роботи з ліквідації аварії. Голова Лисичанської міської профспілкової організації Незалежної профспілки гірників України Едуард Всеволоцький розповів журналістам Суспільного, що на глибині 860 метрів вийшла з ладу насосна установка. Наразі представники технічної та виробничої служби підприємства на чолі з гендиректором Юрієм Ласіковим намагаються відремонтувати обладнання. Люди до сих пор сейчас на этом горизонте работают, устраняют аварию. Скажем так, приток воды, тот, который может за сутки, за двое утопить этот горизонт, если не, вовремя не отремонтировать насос и не поменять и так далее.